Вітаю! В прямому ефірі Таврійські новини. У студії Оксана Хлєбус. Кореспонденти Суспільного продовжують стежити за перебігом подій в місті та області. Окружна виборча комісія 182-го територіального виборчого округу, до якого входить частина Дніпровського та Суворівського районів міста Херсона, до роботи готова. Про це повідомив її голова Тарас Бузак. Створена комісія була 31 травня. Кворум у нас є, у нас 11, на той час було 11 із 18, але вже прийшли заміни на тих людей, ну, які були членами, але не хотіли працювати, на них також прийшли заміни. Комісія повністю укомплектована, є голова, є заступник, є секретар, також по заміні прийшов. Ну, я ж кажу, є заміни по членам комісії. В принципі, у нас десь 16 чоловік, ну, ті, які вже, ну, працюють і будуть працювати, просто на наступному засіданні вони складуть присягу. Тарас Бузак сказав, що 80% членів комісії мають досвід роботи на виборах. Цього разу є певна специфіка. Перша специфіка – то, що стислі строки. Друга специфіка – фінансування. Ще, ну, немає фінансування, обіцяю там, в кінці тижня, на початку наступного і так далі. Це, ну, це перша специфіка. Ну і друге, закон все ж таки передбачає більший термін для того, щоб комісія працювала, а тут ми, ну, змушені будемо це все робити, ну, майже там за 15 днів, десь так, тому що з 20-го закінчиться до реєстрації кандидатів, на початку липня вже будуть формуватися ДВК, і там 21-й. Ну, обратно, як спрацюють кандидати, якщо вони нормально заповнять квоти по ДВК по всьому, то, в принципі, буде як би нормально. 182-га окружна виборча комісія зараз забезпечена приміщенням. Сьогодні нададуть комп'ютери і оргтехніку. До кінця тижня буде все необхідне, сподівається Тарас Бузак. Наталія Тимофієва, Володимир Чепиного, Суспільне, Херсон. Окружна виборча комісія 185-го територіального виборчого округу до сьогодні без очільника. Про це телефоном нам повідомила членкиня комісії Світлана Зубатова. Наша окружна виборча комісія ОВО номер 185 працює з 3 червня, як належно. Перше засідання було 3 червня. Комісія в складі 18 чоловік, але на першому засіданні було тільки 9. Ми не мали голови комісії, вона від політичної партії «Солідарність жінок України», і не мали секретаря від політичної партії «Правий сектор». Ми досі не маємо голови. Ми кожен день дзвонимо на ЦВК, дзвонимо до політичної партії, але нам голову не дають. Тому заступник голови від фракції «Опозиційний блок» Миронова Оксана Вікторівна взяла на себе обов'язки голови. Ну, працюємо в такому складі. Кворум є, от якраз 9 чоловік. Ідуть зміни. Не працюють у нас члени комісії від радикальної партії, ну, ще зміни дали. Відродження партії, інтернет-партія України, ну, в общем, третя частина, ідуть заміни, ну, вони ще не відбулися. Ну, кворум є, у нас вже було 3 засідання, вже затверджений календарний план, ми вже відкрилися як юридичне лице. Нагадаємо, окружні виборчі комісії розпочали свою роботу 3 червня. 21 липня в Україні відбудуться позачергові парламентські вибори. Президент Володимир Зеленський розпустив Верховну Раду 8-го скликання. Херсонська команда екстреної медичної допомоги повернулася з перемогою з міжнародних змагань «Закарпатські медичні ралі-2019». У чемпіонаті взяли участь 36 українських команд та представники Словаччини, Румунії, Польщі, Литви. Херсонці стали другими. Поки сюжет готується до ефіру. Зараз про нього коротко. Під час медичного ралі були відіграні клінічні ситуації, які у реальному житті відбуваються вкрай рідко, говорить Андрій Величко, лікар з медицини невідкладних станів. У нас команда складалася з лікаря, був представником лікаря я, тобто у нас фельдшер був і водій. Не вам детальніше розкажуть. У нас було змагання 3 дні, в загальному було близько 10 конкурсів з різних, скажімо так, спеціальностей – педіатрія, кардіологія, реанімація.
Ну і ми безпосередньо взяли друге місце в такому найважчому конкурсі по кардіологічній реанімації, ну, якому, за яке ми отримали друге призове місце. Коли ти працюєш в бригаді швидкої допомоги, ти не сам. Це обов'язкова команда. Це фельдшер, який твої руки, так, твої знання, які можуть допомогти тобі в складні моменти. Якщо ти щось забуваєш, да, він завжди тобі підкаже. У Херсоні відкрилась виставка художника Віктора Сидоренка «Набуття суб'єктивності». Анна Тонах побувала у художньому музеї, готує репортаж. Зараз про це коротко. Чому «Набуття суб'єктності»? Тому що він виник десь, саме проект «Набуття суб'єктності», десь після 13-14 років. І в мене склалось враження, що Україна довгі роки намагається знайти себе в цьому світі, але не знаходить, і тому мій якраз персонаж, він уособлює собі от людину нашого часу. Саме, ну, це можливо не тільки в Україні, це можливо і в всіх державах, які мають таку транзитивність, переходячи з одного стану в інший. Більше інформації ви побачите о 19-й годині. Також дізнавайтесь оперативну інформацію на нашій сторінці у Фейсбуці телеканал «Скіфі Херсон» та на нашому сайті КС «Суспільна медіа». Заходьте на наші сторінки в Інстаграмі, Телеграмі і Твіттері. Слухайте Українське радіо «Херсон».